У таборі «Супутнику» оздоровлюються діти пільгових категорій, котрі згідно з закону України мають право на безкоштовний відпочинок. Перевага надається тим дітям пільгових категорій, які не оздоровлювались у «Супутнику» попередні роки, оскільки кількість охочих перевищує кількість місць у таборі. Мені тут все подобається, тут гарні квести, цікаві змагання спортивні. І тут ніколи не нудьгуєш, завжди весело. Знаходиш нових друзів, потім їх прям багато-багато. Ну, в мене претензій немає. У нашому таборі є Супутникова Народна Республіка, яка допомагає директору, вважатим та іншим працівникам нашого табору зрозуміти своїх дітей, відпочивальців, які тут відпочивають. Цьогоріч міський бюджет забезпечив путівками 900 дітей пільгових категорій. Оздоровитися і відновити сили перед школою дітям допомагає активна виховна робота, зайнятість іграми, завданнями, квестами та загальнотабірними заходами. В пріоритеті залишається фізичне виховання та повноцінне харчування школярів. Власна випічка у нас. Кожного дня діти отримують сік, кожного дня діти отримують фрукти. Норми в харчуванні, я думаю, цього року ми виконуємо повністю, може навіть перевиконуємо. Тому що сума, яка закладена на харчування 90 гривень 30 копійок, ми навіть на сьогоднішній день, ми навіть там трішечки і не дотягуємо, але маючи гарне таке харчування. За минулий рік у таборі вдалося відремонтувати дахи на корпусах, а також встановили новий спортивний та ігровий майданчик. Утримання супутника міському бюджету обходиться в понад 3 мільйони гривень на рік. Взагалі цей лагер унікален. Наверное, для области понятно, что он уникален, но он и для Украины. Немного городов, в которых есть такие лагеря, и наш по качеству, наверное, один из лучших в Украине. Это отмечают родители, и это подтверждалось не один раз. Зміна триває 21 день. Діти тут повністю оздоровлюються, максимально відволікаються від телевізорів і гаджетів. Да. Ось, і крім того, сюди долучаються громадські організації і різні служби, які проводять тренінги, квести, навчальні різні речі для дітей, для того, щоб відпочинок був не тільки оздоровчим, а ще й змістовним. У планах керівництва закладу – покращення матеріально-технічної бази табору, а саме утеплення та оновлення фасадів приміщень та території. Юлія Свіндзіцька, Ігор Грач, новини Житомирщини. Будемо сюди приїжджати.